Запорізький журналіст Богдан Василенко протягом 2 місяців перебуває на передовій у складі підрозділу Національної гвардії. Про звістку про початок війни, будення бійців на лінії вогню та прогнози щодо майбутнього розвитку подій на фронті після 100 днів війни кореспонденти Суспільного поцікавились у колеги по цеху. 24-го мене розбудила дружина, ну це навряд чи унікальний випадок в Україні. І якимось не своїм голосом сказала, що почалась війна, що нас обстрілюють ракетами. Ось цей день ще якось на автоматі я пропрацював. Тобто я поїхав, зняв репортаж про обстріл нашої оцієї радарів ППО. Потім поставив сюжет і вже ввечері мені принесли повістку. І на наступний ранок я був у військкоматі. Богдан Василенко розповідає, адаптуватись до військової служби вдалося не відразу. Я навряд чи був підготовлений до таких польових і іноді навіть суворих так умов, але вже звик, вже втягнувся, звик, вже 2 місяці вже ми тут живемо під Оріховим в полях, у окопах. Умови, як ви розумієте, тут не дуже комфортні та й не дуже гігієнічні, скажімо так. Але людина до всього звикає, навіть до цих постійних обстрілів. От зараз дуже добре, що такий момент, що нас не обстрілюють, тобто можемо нормально хоч поговорити. Сподіваємося, що так само швидко ми звикнемо і до цієї неймовірної спеки, яка зараз в нас тут стала вже 3 дні, що неможливо вийти навіть з-під дерев. Що стосується бойового духу, то він незмінний. Тобто люди... Буває, звичайно, що виказують там сумніви в якихось рішеннях там і центральної влади, і місцевих командирів, але це ніяк не стосується саме бойового духу, саме відношенню до і ненависті до наших ворогів. Тобто це залишається незмінним. За словами Богдана Василенка, найближчими тижнями завершення активних бойових дій на фронті очікувати не варто. Ваша віра нас надихає, ваша допомога, в тому в першу чергу волонтерів, нас підтримує. Саме без волонтерів, це от користуючись нагодою, це окрема дяка. Оцей ваш фронт внутрішній, він допомагає і вистояти, і перемогти нам на реальному фронті. Тобто ваші заслуги не менші, аніж хлопців на передовій, хоча, звичайно, тут трохи небезпечніше. Тримайтеся, люди, знайте, що, на жаль, швидко це не скінчиться, і військо потребує вашої допомоги, і не тільки матеріальної, але й моральної. Будьте з нами, і армія буде з народом, звичайно, як і була